пан Сергію, історія наступна. Сьогодні відбувається засідання у форматі «Рамштайн», 19-те. Почули заяву таку обнадійливу, як завжди, від Ллойда Остіна про те, що Пентагон разом з Україною і буде стояти з нами пліч-о-пліч, скільки буде потрібно. Вперше на такому засіданні Олександр Сирський у ролі нового головнокомандувача української армії. Міністр Умєров своєю чергою в дописі написав, що варто очікувати гарних новин. Наші цілі, пріоритети, ми розуміємо, зброя, ще раз зброя, плюс ППО, те, що нам дуже потрібно. Ну і треба зазначити, що формат сьогоднішнього засідання, воно відбувається на тлі яскравої події, яка відбулася у Чорному морі, це потопленого ще одного військового десантного великого корабля російського. То все-таки, коли це все звести в купу, коли нам дадуть снаряди? Коли вони будуть вироблені? Коли вони будуть вироблені, ви розумієте, зараз от я просто сам задався такою ціллю подивитися, як світова спільнота намагається вирішити це питання. І скажу, ну, в паралелі існують декілька програм щодо і так званої карусельної заміни, і прямих поставок, і віднаходження нових можливостей забезпечення. Причому тут я хотів звернути увагу на те, що давайте будемо пам'ятати, що половина майже нашого парку артилерійського – це все ж таки артилерійські системи старих радянських зразків. І під них нам так само потрібні боєприпаси, а їх в принципі не існує в зоні прямої досяжності. Тому що ми їх витратили. За два роки ми витратили, виснажили всі склади колишніх країн-членів Варшавського альянсу щодо запасів боєприпасів. Їх просто не існує в світі фізично. Зараз робляться просто неймовірні схеми щодо того, щоб десь знайти, чи то Пакистан, чи то Африка, чи то Еквадор, про який ми говорили неодноразово. Намагаються наростити випуск цих боєприпасів в Туреччині і в Болгарії, саме радянські зразки, для того, щоб підтримати певний рівень забезпечення українських сил оборони на сьогоднішній день. Ну і безперечно, я повторюю і повторюю багато разів, світ до такої війни не готувався і зараз починається тільки продовжується розгортання систем виробництва, тобто циклів виробничих. Навіть таке питання, якщо пам'ятаєте, цікава така статистика, що японці погодилися передати Великобританії снаряди, а Британія натомість мала передати нас. Але тут такі, як кажуть наші такі діти, епікфейл. Знаєте, вони такі досить цікаві, так? Але інших варіантів немає. Бачите, що Японія, скажімо так, не впоралася з завданням. Уж від кого від Японії ми такого не очікували. Але маємо те, що маємо, як казав один із наших гарантів. Тому боротьба продовжується. І найголовніше, що ми маємо цю підтримку. Тому що давайте будемо відверті. Так, дуже складно, але за цією підтримкою, скажімо, моральною, стоїть і чіткий, визначений фінансовий і економічний інтерес наших союзників. Тому що ті гроші не йдуть до нас, ті гроші йдуть в їх економіку, вони підтримують їх економіку. Ну, знаєте, це ще більше поглиблює питання, пане Сергію. Ну, тоді для мене це ще більше поглиблює питання. До прикладу, до американських законотворців. А американські законотворці, ну, давайте будемо пам'ятати, що відповідні сили використовують, ну, скажімо, недалекоглядність багатьох американських виборців. Ви знаєте, я сьогодні з колегами обговорював саме це питання і пояснював. Ну, так вийшло, що я здобував певні знання в Вірджинії і мав нагоду стикатися з так званими реднеками. І, знаєте, я пам'ятаю свого друга полковника Маккінлі з корпусу морської піхоти, яка, коли я там в Іраку говорив дещо, він каже: Сергій, ти зрозумієш, що 80% населення Сполучених Штатів не виїжджало за межі свого графства. Тобто, і як це дивно не звучить, їм дуже легко маніпулювати і робити певні такі драматичні акценти на положеннях, які можуть або не можуть зачіпляти глибину Америку. Але поза тим стоїть, ну, досить чітка позиція тих, хто приймає рішення, в тому числі республіканців. Ми бачили, як Сенат проголосував. Я розумію, що це не остаточне рішення, де чітко визначено. Я просто повторюю слова президента Байдена, який сказав, що, шановні друзі, з цих сум як мінімум 27 мільярдів буде призначено на розгортання виробництва на території Америки. Тобто, не підписуючи цей документ, ви ставите під загрозу добробут і спокій ваших виборців, тобто американських громадян.
Я, пан Сергій, розумію прекрасно всі ці речі і дуже переживаю за спокій американських виборців, але якщо відверто, то значно більше переживаю за спокій українських родин, які чекають повернення своїх рідних додому з війни. І в цьому контексті мені хочеться запитати, за рахунок чого ми зараз маємо втриматися оці найближчі місяці важких боїв, а вони відверто дуже важкі, бо росіяни розуміють ситуацію нашу непросту і намагаються скористатися цим моментом. Вони перегруповуються і на Куп'янському, на Лиманському напрямках. Попри те, що ми сточуємо їх і виробляємо з ними неймовірне на напрямку Авдіївському, ситуація також дуже загрозлива. Як довго ми зможемо втриматися на тому, що маємо? Ну, знаєте, ми не втримуємося не тільки на тому, що маємо, а й об'єктивно треба відзначити, що ми максимально нарощуємо всіма можливими силами та засобами темпи випуску зброї бійних, як я часом кажу, тобто FPV-дронів та інших типів дронів. І це, знаєте, це стало такою своєю певною паличкою-виручалочкою, яка нас фактично зараз підтримує і підкреслює. Ця зброя, вона є тимчасовим рішенням. Ця зброя призначена саме до тої ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося. Тобто це FPV-дрони, які дозволяють знищувати саме техніку і саме окупантів як живу силу. Ця зброя не призначена для проведення наступальних операцій. Але ми були до такої ситуації, в принципі, готові, коли говорили ще наприкінці листопада, на початку грудня місяця, що Україна переходить до стратегічної оборони. Розуміючи, наскільки складним буде цей рік, розуміючи, наскільки відчайдушними будуть спроби противника, які так само усвідомлюють певні обмеження своїх можливостей, прорвати нашу оборону і, як вони кажуть, вийти на певні показники, щоб примусити нас сісти за стіл переговорів, чого ми допускати жодним чином не маємо права, тому що це буде кінець України. Тому зараз Україна робить просто неймовірно віртуозні кроки, непередбачувані, асиметричні, якщо хочете, для того, щоб втримати ситуацію. Ну, але давайте будемо говорити, що чи достатньо ми цього робимо. І тут, можливо, треба звернутися і до наших ресурсів, тому що, знаєте, навіть для того, щоб запускати ті дрони, для цього мають бути потрібні люди. І тому цей пінг-понг, а це вже виключно наша відповідальність, із прийняттям відповідних законодавчих актів у Верховній Раді, воно вже ні в які ворота не лізе. І знаєте, таки повертаючись до шанованих нами з вами американських виборців, вони можуть сказати: шановні друзі, а чому ми маємо напружуватись, якщо ви самі не хочете робити абсолютно очевидні кроки і не хочете посилювати свою оборону здатність? Ми вже чули такі закиди, пане Сергію, направду, коли нам закидали про те, а що ви робили з 2014 року у контексті нарощування нашого власного виробництва зброї. Ми ж вже чули від великих світу цього ось такого роду заходу. Та, безумовно, я сьогодні зустрічала інформацію про те, що взагалі розгляд може бути навіть на березень десь перенесено. Стежим, звичайно, за тим. Зрозуміло, що треба ці процеси запустити, але президент говорив про те, що він чекає і аудиту, наскільки я розумію, того стану армії, що є, я про кількісний її склад, та від нового генштабу. Наскільки це важливо зараз зрозуміти, хто де і хто би кого міг замінити? Абсолютно, тільки, знаєте, йдеться про визначення критеріїв ефективності того чи іншого органу військового управління, тої чи іншої військової частини. Тому що, як це дивно не звучить, знаєте, маючи розмови з деякими своїми колегами, ми розуміємо, що не завжди заявлені показники ефективності відповідають дійсному стану справ. І, можливо, є доцільним не плодити велику кількість військових частин, а все ж таки виробити якийсь певний інструмент, який забезпечить високу ефективність і забезпечить підхід необхідних ресурсів для відпрацювання бойових завдань, причому завдань різними рівнями управління, різними органами управління і різними військовими частинами. Тобто так, це є необхідно, особливо в умовах, коли ми знаходимося під таким жорстким пресингом, як то кажуть, і з боку наших союзників, на що вони мають право, і противник, який, усвідомлюючи наш специфічний стан справ і усвідомлюючи глобальні проблеми, які насуваються на нього просто такими катастрофічними темпами, робить все можливе, щоб досягти певних результатів. Як він сподівається, досягши цих певних результатів, примусити Україну сісти за стіл переговорів?
Багато зараз іде оцих розмов про те, що і Путін всіляко надсилає меседжі світу і Україні, що він готовий до перемовин. Лавров там сьогодні вродив чергову заяву про те, що та, але ну на тих позиціях, які є. Давайте про позиції поговоримо і загалом про фронт. Як ви оцінюєте ситуацію, яка відбувається там? Зрозуміло, що росіяни всіляко намагаються перехопити ініціативу. До прикладу, Лиманокуп'янський напрямок. Зручне плече підвозу, ми про це багато розповідали. Стягують, перегруповуються, проводять ротації. Чи підуть у черговий наступ, до прикладу, по Харківському регіону? Ну, знаєте, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Мало того, я хотів би сказати, що наступний місяць, щонайменше до виборів президента, так званих виборів, так званого президента, так званої Російської Федерації, нас очікують дуже складні часи, тому що противник буде використовувати цей час для нарощування темпів. З огляду на те, що він має вирішити певні задачі для себе, і ми про це говорили, задачі на полі бою, що стосується саме цієї частини Харківської області, вийти на рубежі ріки Оскіл і створити таку буферну зону, з якої буде готувати подальші наступи, як вони вважають. Задачі політичні зробити подарунок російському охлосу і президенту Путіну на день виборів, для того, щоб, ну скажімо так, ейфорія досягла своїх нових небачених висот. І тому ми не можемо виключати вірогідність того, що противник буде намагатися відчайдушно атакувати наші позиції. Але знаєте, тут дуже цікаве спостереження, що і ви, до речі, це підкреслили, що і плече підвозу, і можливість здійснення ротації, посилення на цій ділянці фронту є унікальними, проте противник намагається нащупати десь інші місця, ну, зокрема, перекидає, за деякими даними, підрозділи з Куп'янського напрямку на Авдіївський напрямок. Там, де він бачить більше перспективи просування і добуття якихось перемог. Тобто це говорить про те, що, незважаючи на, яке я іноді використовую таке слово, монструазність противника, що здається, що він такий потужний і непереборний, все ж таки вони мають дуже серйозні проблеми із забезпеченням, укомплектованістю військами і підвозом боєприпасів. Вони відчайдушно зараз намагаються так досягти певних результатів, але, як ми бачимо, без особливого успіху, якщо ми говоримо саме про Лиманокуп'янський напрямок. Я про Авдіївку також вас хочу запитати. Буквально зараз після вас до ефіру до нас доєднається речник ОСУ в Таврія. Я предметніше запитаю про все, що відбувається на напрямку Авдіївському. Сьогодні була його заява у соціальних мережах Дмитра Лиховія про те, що українська сторона готує додаткові шляхи постачання українського гарнізону безпосередньо в Авдіївці. І ми знаємо, що їм поїхало підкріплення, і деякі підрозділи 110-ї бригади були виведені на відновлення і на рот. Але я хочу вас запитати в загальному. Скажіть, як ви вважаєте, зараз битва за Авдіївку, вона переходить у вирішальний, у вирішальну площину? От найближчі тижні, скажімо. Знаєте, дуже важко відповісти однозначно на це питання. Чому? Тому що треба вирішити для себе, що значить вирішальна площина. Вирішальна для чого? Утримати Авдіївку? Або ціною? Або відходити. Якщо відходити, то, звісно, ми вже перейшли межу вирішальних дій, і треба думати ну, не стільки про підвоз ресурсів і контингентів осі, а більше про можливості евакуації відведення наших підрозділів. Якщо стоїть задача утримати Авдіївку, ну, я можу просто висловити свою особисту думку, що я не можу зовсім погодитися в тій ситуації, яка створилася зараз, щодо доцільності подальшого утримання Авдіївки. То тут стоїть питання щодо критичності. Вона дуже критична ситуація, тому що противник дійсно нав'язує нам свою тактику. Він намагається ввести нас в стан постійних вуличних боїв, де, скажімо так, досягти результату на нашу користь буде дуже-дуже складно. Сам принцип вуличних боїв полягає фактично в такій дуельній протидії один проти одного. І тоді можна було б щось говорити, тому що ну, противники знаходяться в рівних умовах. Жодна сторона не може використовувати свою перевагу в техніці, жодна сторона не може використовувати свою перевагу у маневрі вогнем.
І тут справа вступає кількість. І саме ця кількість є таким критичним чинником, який ну, для нас є невигідним. Об'єктивно, ми про це говорили дуже багато, кількісно противник нас переважає. Тому це виходить вже не дуель, а протистояння одного проти п'яти, одного проти сіми, а можливо одного проти десяти. Вистояти в таких умовах, не маючи можливості закріпитися, тому що не забувайте, що противник квартал за кварталом утюжить авіабомбами Авдіївку. І ми були свідками того. На рекорд, кажуть, ідуть у кількості використання кабелів. Абсолютно. І ви знаєте, це мені нагадує ситуацію в Алеппо, за якою я спостерігав, взагалі, за сирійською війною, що в 2015-му таке показове знищення, яке має на меті, по-перше, залякати. На наших військових залякати дуже важко. Там була хімзброя також, пане Сергію. Ви знаєте, з хімзброєю треба... про Алеппо була хімзброя, але про це треба окремо говорити, як показово знищувалися вибіркові квартали для того, щоб залякати і зламати спротив того населення, яке отримало місто. У нас ситуація трошки інша, але певні характеристики ми маємо. Тобто в Алеппо ситуація відпрацьовувалася ще з огляду на те, щоб створити зону пустелі, в якій оборонятися неможливо. Саме це робить противник, просто змішуючи із залишками цегли, бетону наші позиції. Самі розумієте, відновити ці позиції там ну, практично неможливо. І вони захоплюють фактично місячний пейзаж. Але вони просуваються. Для них критерієм ефективності є просування вперед. Вони це роблять. Ось чому проблема. І самі розумієте, є дуже великий ризик того, що ми вкидаємо туди наші підрозділи ну, з дуже невеликою надією на те, що нам вдасться перелимити ситуацію за тих умов, які склалися на сьогодні вже. Вчасність – основне зараз. Вчасність – абсолютно. Лівобережжя Херсонщини, хочу вас попитати про те, що там, безумовно, герої, безумовно. Ви знаєте, мене так вразили кілька днів тому, я і в етері з експертами говорила про те, були кадри, як наші евакуйовували поранених бійців з лівого берега, і як під такою величезною щільністю просто обстрілів і вогнів вони на човні поміж цих островів і таких невеличких маневрували. І, ну, це просто кадри навіть до мурашок, а те, що відбувається там, очевидно, це буде описано, звичайно, у всяких історичних книгах. За рахунок чого вдається триматися? Нам вдається втриматися там. Ось це відео. Ви бачили, пане так, Сергій? Так, так. Обов'язково, і не тільки це відео, і я маю можливість спілкуватися з друзями з морської піхоти. Нам вдається триматися там виключно завдяки майстерності, наполегливості і розуміння того, наскільки важливою є ця ділянка для нас. Ситуація не просто там важка, а дуже важка, тому що буквально кожний плав засіб, який намагається пересікти Дніпро, він піддається жорстокому обстрілу на всі протяжності, скажімо так, переміщення. І тому треба розуміти, що для нас ситуація там виглядає дуже складно, і саме це обумовлює те, що ми не можемо у значущій мірі серйозно підвищити кількість особового складу, поставити туди більше техніки, тому що дуже важко їх буде забезпечувати. Є загроза таке того, що ми вимушені можемо бути вимушені залишити це озброєння і техніку. І в цьому і полягає така філігранність нашої боротьби там, тому що в умовах жорсткого обмеження всього і вся ми продовжуємо вести бойові дії на цьому напрямку і навіть більше намагаємося активними діями продовжувати сковувати противника, велику кількість противника на цьому напрямку, що для нас надзвичайно важливо. І самі розумієте, що не існує якоїсь дискретності у цій війні, тобто активними діями саме на цьому напрямку ми не даємо можливості противнику у великих кількостях переміщувати підрозділи для посилення штурмових частин, які атакують наші позиції на сході. Це дається нам дуже дорогою ціною. Тут і вчасність, але тут є ще ну, цілком очевидна мета. По-перше, ми, знаєте, я завжди, як військовий бюрократ, казав, що тут не можна говорити про плацдарм як такий, а йдеться про полосу, в якій діють наші штурмові підрозділи. Так ось ця полоса і така сіра полоса, якщо хочете, вона дає нам можливість маневрувати силами та засобами, дає можливість наносити вогонь і примушує противника тримати досить значні контингенти. Як ситуація буде розвиватися, сказати, надзвичайно складно. Тут дуже-дуже багато факторів, ситуація дійсно складна, але треба розуміти, що як мінімум тут переслідуються дві мети. Перша мета – створення передумов для подальшої активізації рейдових дій, коли ситуація дозволить це робити, аж до кримських перешийків.
І друга ситуація, я не дарма згадував саме про Полосу. Ви самі розумієте, ми самі бачимо ті зведення, які публікуються у нас регулярно, щодо того, які удари наносяться по правобережжю Херсонщини, по Береславу, по самому місту Херсон, які втрати ми там несемо. А тепер уявіть, що цієї полоси не буде, противник підтягне в цю зону більшу кількість артилерії, яка зможе прямою наводкою бити по місту. Більшу кількість мінометів, які так само будуть наносити удар. Тобто жертви серед мирного населення зростуть в рази. І треба розуміти, наскільки це ускладнить нашу ситуацію щодо ведення бойових дій. І знов-таки нам потрібно буде починати все знову, атакуючи противника. Тобто сенс утримання цього плацдарму на сьогоднішній день існує до тих пір, поки ми можемо дозволити собі відносно невеликою кількістю військ забезпечувати найвищий критерій ефективності наших дій там. Максимальне знищення противника. Пане Сергію, буквально ще одне. Буквально лічені дні залишаються до закінчення зими. І думаю, що ми зможемо сказати, що ми встояли і цю зиму також. І всі говорять про те, що буде весняна кампанія нова. І очевидно, цей зимовий наступ росіян, так чи інакше, але до весни він має видихнутися. Наскільки їх ще вистачить зараз? Допоки ми перехопимо ініціативу, я сподіваюся, це буде швидко. Ви знаєте, дуже складно сказати, і ось чому, тому що противник, він не рахується з втратами, і ну, як мінімум ще місяць він буде воювати. Тобто до середини березня ми не бачимо якихось перспектив серйозної зміни інтенсивності бойових дій. Тому що то, що ми спостерігаємо, противник із розбитих частин формує штурмові роти і знову кидає їх вперед, вперед і вперед. Наскільки їх вистачить? Ну, скажімо так, з 1 350 000 російської армії, як мінімум 500 тисяч, а за словами Путіна 600, я можу з цим погодитися, якщо брати угрупування ще Росгвардії, діє проти нас. Тобто фактично половина армії противника. Ми бачимо, кого вони беруть в армію, і ми бачимо тих полонених, яких ми захоплюємо. Тому сказати, що у противника є безкінечний ресурс, ні, це не комп'ютерна гра, але щонайменше місяця, то і найближчі 2 місяці вони будуть досить складними для нас, тому що я вже говорив і останній раз повторюсь ще раз тут, що противник чітко усвідомлює дуже серйозну обмеженість своїх ресурсів. Вони не можуть досягнути підвищення кількісних показників у випуску озброєння, бойової техніки. Тому вони намагаються зробити все можливе для того, щоб отримати хоч будь-яку паузу. Почула. Пане Сергію, спасибі вам величезне. Раді вам завжди в нашому етері. Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу Збройних сил України був з нами на зв'язку. Дякую вам щиро. Всього найкращого, до побачення.